Нові ФАПи, дитячі садки, відремонтовані дороги. І це здобутки лише за минулий рік та початок 17-го. Йдеться про Гуменецьку об'єднану тергромаду Кам'янець-Подільського району. До неї входять два десятки сіл. Тут розташовані декілька кар'єрів та потужних підприємств, серед яких Подільський цементний завод та птахофабрика «Авіс». Все, що на сьогоднішній день нам держава дає, ми все його використовуємо, маємо свої власні доходи. У нас 46 мільйонів на сьогоднішній день бюджет. Багата громада, заможна голова Інна Абдулкадирова спільно з родичами володіє майже десятком земельних ділянок та задекларувала більше 400 тисяч гривень річної зарплати. Тобто на місяць вона отримує близько 35 тисяч, зокрема і за рахунок премій. Розмір премії може бути хоч 1000%, якщо за це проголосували депутати. Тобто встановлюється рішення виключно компетенція сесії місцевої ради. Другий щабель – за Росошанською тергромадою Хмельницького району. Вона, як і Гуменецька, не дотаційна, а навпаки, звідси ще вилучають надходження до держбюджету. Навколо новообраного голови Василя Дячка минулоріч спалахнув корупційний скандал. Обранця звинувачували у хабарництві, пов'язаному з наданням в оренду ставка. На захист голови тоді стали місцеві жителі. Ця людина прийшла в допомогу людям. І ми цю допомогу відчули, бо в нас все позабирали. Тепер він намагається нам віддати. Він став неугоден вищим. Так чи інак, але Росошанський сільський голова задекларував лише одну земельну ділянку у своїй безпосередній власності та досить скромну зарплату. А от його теща виявилася вельми заможною пані. У жінки 6 земельних ділянок, 2 квартири та будинок. Третя за заможністю громада Хмельниччини – Волочиська. У розрахунку міжбюджетних трансфертів ОТГ вийшла на нуль, тобто не є дотаційною, але і відрахувань у держбюджет не здійснює. Її голова Костянтин Черниченко електронну декларацію поки не подав, але прославитися вже встиг. Минулоріч пан Черниченко потрапив у немилість громадських активістів через те, що облдержадміністрація запропонувала нагородити його почесною грамотою Кабміну. Саме тоді голові і згадали його політичні вподобання та активну участь у антимайдані. Світлана Русіна для інформаційного випуску.